Ляшко в кулуарах Верховної Ради. Декларування так званих антикорупціонерів. Хай декларують. Ми по цих деклараціях побачили, що боротьба з корупцією не менш прибутковий бізнес, ніж сама корупція. Мільйонні доходи декларують. Чому українці не мають права знати, хто замовляє музику, звідки платять і скільки платять, коли дискредитують нашу політичну силу? Виявляється, що це ж не просто так, не по зову серця, а тому, що бабло платять, і причому круглі суми. Тому хай декларують. Їм пече око мій дом, на свої хай подивляться декларації і свої доходи. Я сирота порівняно із антикорупціонерами. У мене за минулий рік зарплата 250 тисяч, вони мільйони зарплати показують. Що це за боротьба з корупцією, за яку платять мільйони? В усі часи це називалось розвідники, запроданці, агенти впливу, іноземна агентура і так далі. А сьогодні це називається активісти. Що це за робота? Шахтаря знаю, колгоспника знаю, будівельника знаю, лікаря знаю, вчителя знаю, активіста не знаю. Тим більше, активіст – це людина, яка за покликом серця бореться за ідею. А коли за це ще й бабло платять, і з-за кордону, то це не активісти, це запроданці. І хай показують, хто платить музику. Тому я не бачу тут ніякої проблеми, і я сподіваюся, що парламент не підтримає цю дурню. Мільйони заробляють на боротьбі з корупцією, значить, це не боротьба з корупцією, а це заробіток. І вони на цьому піаряться, і ще й за це їм гроші платять. Дайте мені таку боротьбу з корупцією. Громадська організація, керівник громадської організації показує мільйон зарплати. Що це за громадські організації? Кожен би хотів там бути. Тому не треба дурити українців. Сьогодні важливіше питання – робочі місця для українців, збільшення зарплат для людей, збільшення пенсій, відновлення економіки. Он шахтарям в селі довго не платять зарплати. От які проблеми в людей, а не та дурня з електронними деклараціями. Тому хай не морочать нам голови, хай декларують свої будинки по 1000 квадратних метрів. Але вже іноземні колеги дуже таки негативно відреагували на все це, але ж ми по факту залежимо від них фінансово, зокрема. Це дуже погано, що ми по факту залежимо від іноземних колег. Нам розказували погано, коли Янукович від Москви залежить, а краще, коли залежимо від Вашингтона чи Брюсселя. Треба від себе залежати. І щоб не залежали фінансово, ні від МВФ, ні від чорта лисого. Треба самим заробляти і радикально міняти економічну політику. Це пропонує команда радикальної партії. Не побиратися, як бомжі голожопі, а самим заробляти, створювати робочі місця і піднімати зарплати українцям, щоб вони не виїжджали по закордонах. Чому іноземні наші партнери підняли такий гвалт з приводу декларації? А тому що агентура зразу вся видна, як на ладоні. Хто звідки отримує гроші? Як відомо, хто платить, той і замовляє музику. А вони не хочуть розкривати цю агентуру. А я вважаю, що це елементи зовнішнього управління. Фактично втрата суб'єктності і втрата суверенітету. Тому хай іноземні партнери з усією повагою, але в Америці, коли лобісти отримують якісь гроші, вони в Мін'юсті декларують, хто заплатив гроші, яке виконує замовлення. Нам же кажуть, що ми приймали найкращий світовий досвід. От ми його і переймаємо. Якщо в Америці декларують лобісти свої доходи, чому в Україні не повинно так бути? Чому українці не повинні знати, от бігають там всякі антикорупціонери. Чому українці не повинні знати, хто їм платить і які в них доходи? І що вони отримують доходи із-за кордону. Я не отримую з-за кордону ні копійки. У мене за кордоном офшорів немає, у мене майна немає за кордоном. І мене називають, що я, бачите, прогнилий корупційний клас, лідер опозиційної фракції. А в них із-за кордону гроші, статки, маєтки, і вони моральні авторитети. Хрен моржовий він, а не моральний авторитет. Сьогодні збираються націоналісти. Як ставитись до їхнього маршу націоналістів? Ми живемо в демократичній державі. Влада дає достатньо підстав для обурення. Тому кожен має право висловлювати свою позицію. Як ви можете назвати ту ситуацію, яка склалася навколо НАБУ, САП та Генеральної прокуратури? Дискредитація антикорупційної боротьби. Про що ми зразу попереджали? Рік тому я прийшов в кабінет до цього рожевощокого холодця. Ви знаєте, яке поганяло Холодницького? Холодець. Він не похожий на холодця. Йому раз дали піддих, і він вже поплив. Дивлюся, його вчора інтерв'ю, бекає, мекає, дрижить, як холодець. Розказує, ну да, я євреїв назвав там кимось. Ну, я не антисеміт.
Ну да, я подзвонив знайомому, сказав, що в тебе буде обшук, так рви когті разом із награбованим. Антикорупційний прокурор це розказує. В тюрму паразита. Хай похудає там у тюрмі. Разом з Надькою рядом хай посиде. На пару. Тому що це дискредитація антикорупційної боротьби і обман українців. І нам розказували, давайте ми їм по 300 тисяч зарплати призначимо, і вони будуть самі чесні і самі справедливі. Побачили? 300 тисяч зарплати в місяць получає, однак йому не заважає це брати хабарі.